В першу чергу нам потрібно звернутися до Женевських конвенцій, які і передбачають ставлення до захищених осіб, і, зокрема, щодо військовополонених, є окрема конвенція, це третя Женевська конвенція. Перше, це є базовий стандарт захисту, який передбачений всіма чотирма Женевськими конвенціями, це спільна для них стаття третя. Зокрема, в цій статті передбачається, що з особами, які не беруть активної участі у бойових діях, тобто це включає тих військовослужбовців, які вже склали зброю, потрібно поводитися гуманно. І з цією метою заборонено щодо них вчиняти певний перелік дій, і серед них, звичайно, це насилля над життям та особистістю. Всі види вбивства, завдання каліцтва і так далі. Тобто це базовий стандарт. Далі вже йдемо конкретно по військовополонених. Це в першу чергу так само стаття 13 3 Женевської конвенції. Вона передбачає зобов'язання держави, тому що коли військовополонені знаходяться під владою будь-якого збройного формування цієї держави, збройних сил цієї держави, розуміється, це те, що ці особи знаходяться під владою держави протилежної сторони. Тобто держава має зобов'язання щодо їх захисту. І вона повинна забезпечувати те, щоб з військовополоненими завжди поводилися гуманно. І знову ж таки, будь-який незаконний акт чи бездіяльність з боку держави щодо цього акту, щодо осіб, які знаходяться в полоні, які спричиняють смерть або створюють серйозну загрозу життю, будуть розглядатися як серйозне порушення Женевських конвенцій. І найбільш спеціальна стаття, по суті, це стаття 130, яка передбачає, що до серйозних порушень Женевських конвенцій відноситься умисне вбивство осіб, які користуються захистом конвенції, тобто військовополонених. І коли ми говоримо вже про Римський статут, тобто конкретна кваліфікація цього діяння як злочину, це стаття 8. Конкретно це воєнний злочин, вбивство військовополоненого. Зараз ми спостерігаємо за тим, що широко використовуються засоби, будь-які електронні засоби встановлення конкретних осіб. Тобто, в першу чергу, я думаю, це буде встановлення особи самого постраждалого, жертви цього злочину. І від того, можливо, буде простіше відслідкувати, де саме, на яких позиціях він знаходився, на відповідно, які підрозділи знаходилися російські на цій території, і, можливо, от таким шляхом зможна буде відслідкувати, хто саме був винуватцем. Взагалі, тут варто також зробити таке застереження, що притягнення до відповідальності за воєнні злочини має займатися також і, власне, держава, військовослужбовці якої і вчинили ці злочини. Тобто, в першу чергу, покарати за цей злочин повинна Росія. Але так як ми знаємо, що на це дарма сподіватися, тоді ми вже сподіваємося на наші на слідчі дії наших правоохоронців і, можливо, на залучення до цього слідчих Міжнародного кримінального суду. Тут потрібно буде дивитися, звичайно, більше за деталями справи, тобто чи буде встановлено, по-перше, хто були ті особи, які це здійснили, чи діяли вони за наказом свого командира, чи за бездіяльністю свого командира, тому що командири також мають зобов'язання належного керування своїми підрозділами. Тобто вони мають попереджати здійснення воєнних злочинів і можуть нести відповідальність за здійснення злочинами своїми підлеглими. Тобто тут потрібно буде тільки шляхом слідчих дій. Теоретично, так, можуть нести відповідальність, і в тому числі командири. Все, що максимально від нас залежить, це в першу чергу тобто попередження таких випадків – це те, чим займається і наш омбудсман, і наші дипломатичні зусилля спрямовані на те, щоб просувати обмін всіх на всіх. Тобто для того, щоб всі військовополонені максимально швидко повернулися в Україну. Це максимальне попередження цього. Далі, уже якщо ми говоримо про відповідальність, це в першу чергу слідчі дії. Для того, щоб забезпечити, щоб ці особи були притягнуті до відповідальності, має бути наявність належних, достатніх доказів для того, щоб довести їх провину за ці діяння. Тому що нам може здаватися, що провина очевидна, але для того, щоб юридично притягнути цих осіб до відповідальності, має бути належна доказова база і проведені належно всі слідчі дії. Ми всі знаємо про ті, які широко поширювалися попередній також випадок, де перед тим військовополоненого також катували, і потім
на камеру стратили. Але, на жаль, я думаю, що публічні випадки це, ну, симптом, те, що випливає на поверхню. А загалом ставлення до наших військовополонених це тенденція ставлення до наших військовополонених.